Gessle. Потемне. Потемне. Екскременти верблюда. Всім привіт! З вами Арсеній. І сьогодні відбудеться змагання між Арсенієм та його татом Романом. Привіт. І що ми сьогодні маємо? Ось такі таракани Trickets Bacon Cheese з беконом і сиром. Також ми сьогодні маємо такі тараканчики з сіллю і оцтом. Ось такі шарики різноманітних кольорів. Вони будуть вгадувати, хто вгадає більше смаків. І ось такі Camel Balls з екстра сауве, дуже-дуже кислі. Ось. Ми їм підготували ось тут тарілочки, воду, і якщо їм буде дуже-дуже погано, вони мають ось таке, ось такі цукерочки з іцшуга для допомоги. Ми сподіваємось, що їм це не знадобиться, і зараз ми розпочнемо. Зараз Роман і Арсеній закриють очі, закрили. Закрили, так. Я їм буду видавати по одному ось такому тараканчику. Ось такому смаколику. Ух. І вони мають вгадати, який це смак. Ох. Ну я вже один не дала, здала вже більше. Можливо, їм сподобається мені. Ось. Татові тільки два, Арсенію вийшло аж 5. Ну, ми один заберемо до тому. Ось так. Можете відкривати очі. І давайте приступаємо. Пробуємо. Так. Ну, як вам? Смакота. Арсен. Добре. Смачно? Рома, на тобі. Дуже смачно. Дуже навіть, смачно. Навіть водичку і не потрібно запивати. Не потрібно. Не потрібно. І як ви думаєте, Арсеній, як ти думаєш, який смак цих звіряток? Я думаю, напевно, бекон сир. А ти, Рома, що думаєш? А я думаю, бекон сіллю. Ні, в нас є тільки бекон з сиром або сіль з оцтом. Напевно, бекон все-таки з сиром. Так, добре. Рахунок 1-1. Ми продовжуємо yes! далі. Ура, Арсен! Поки що нічия. Так, хлопці, закриваємо очі. Зараз буде змагання номер 2. Тепер ви можете відкрити очі і спробувати знову. А ну покажи, Роман, його ближче. Ось, а ну. Справжнісінький таракан. Справжнісінький. Покажи на язик. Язик покажи. Ну як? Треба запити. Треба запити. Треба запити. Давайте запивайте. О. Ну як? Вам тараканчики цього разу? Цього разу треба ще цукерочки. А ну покажіть, які ви цукерочками заїдаєте. А ну Арсеній покажи. Арсен собі вибрав ось такий цукерок. А Роман вибрав ось такий. Монетка. Рожевий, така монетка. Ну, хлопці, і що ж ви думаєте, що ви їли сьогодні? Арсеній, що ти думаєш, ти їв тільки що тараканчика з сіллю і з оцтом? Чи з беконом і з сиром?
відповідь твою не чуємо. Це вийде в другому системі. Добренько. Роман, а ти що думаєш? А мені здається, попалося точно сіль зот. Молодці, хлопці, рахунок 2-2. Ми і рухаємось далі. Закривайте очі. І зараз буде змагання номер 3. Я роздаю тараканчики. Ось тараканчик. Ось такий красавець. Дуже красивий тараканчик. Так, очі не відкриваємо. Так, хлопці, відкривайте очі. Ми вже, здається, таки їли. Так. Спробуємо знову. Давай. Так, воду готуємо наперед. Канчики. Арсен, я бачу, теж вже не може. І бачу, що вам цього разу погано. Заїдайте. Які гарні цукерочками. Цукерочок. Від Ічуга. Так, хлопці, і що ви думаєте, цього разу вам попалось? Який смак? Я думаю, їй попалось сіль з оцтом. З оцтом. Роман, а ти що думаєш? Ой, мені цукерок попалось. Терміново ще один. Ну що, ти думаєш, що попалось тобі? То, напевно, було сіль з оцтом. Так, 100%. Рахунок 3-3. І зараз ми починаємо з новинки. Ось такі от кульки різних смаків. Бачите? Lime, cherry, strawberry, lemon, blue raspberry, grape. І зараз хлопці будуть відгадувати, яка саме кулька і якого смаку їм дісталася. Ось я вже розпакувала. Так. Зараз хлопці знову закривають очі. Так. І з нетерпінням чекаємо нового випробування. Так. Зараз ми заберемо один. Ось так. Ану, давайте, хлопці, закритими очима беремо в рот. Шукаємо на тарілочці. Мовчать. Жують. Мені кусають. Так, ну який смак відчуваєте? Арсен. Ну, можете вже відкрити очі. Можете з відкритими очима жувати далі. А які там були варіанти, нагадай? Так, нагадати вам варіанти. Ой, чекайте, де мої варіанти? Варіанти був лайм, черрі, стробері, лемон, блу распбері і грейп. Так, лимон, вишня, малина, лайм, чорниця і виноград. Напевно, не чорниця. А ти, Арсеній? Я ще не жував. Скільки що можна жувати? Давай, давай, жуй швидше. Ну? Ну, який смак? Я думаю, лайм. Смак лайма, так? Так, Арсеній. В тебе був смак черрі, а в тебе, Роман, був смак лайма. Тому за це випробування ніхто не отримує жодного балу.
Ми йдемо далі. Закриваєте очі. Давайте, беріть в рот. Так. Можна вже відкривати очі? Та, можна. Ну як, що воно таке смачне? Смакота? Арсеній що думає? Арсеній. Рот же весь такий, такого кольору, як то кажуть. Ну що там, Арсеній? Я думаю, у мене беріг. Разбері? Тебе, так? Чорниця чи що? Так, чорниця. Ти думаєш, у тебе чорниця, а Роман думає, що в нього чері, так? Так. На даний момент лідирує Арсеній, він відгадав, що чорниця, а Роман, в тебе попалося виноград. Ось таке. Ми йдемо далі. Хлопці закривають очі. І зараз я знову роздаю цукорки. Ось такі. Ось так хлопці мають одному цукорку скуштувати. Беріть, будь ласка, цукорки. Хлопці куштують. Може ще й мені скуштувати? Так, цукорки тверді, такі як смоктунці. Ну і як, хлопці? Які у нас надія? Давайте, вгадуйте, які. У мене, напевно, лайм. Лайм? Арсенія, ти що думаєш? Хлопці молодці. Рахунок 2-1. Останній попереду. Ось. І зараз в нас ще є ось тут ще ось такі цукорки. Bubble Gum Cinnamon Balls Extra Sour. Ми зараз їх також розпакуємо. Намальований є ось такий верблюд. І зараз хлопцям я дам по 3 цукорки. І чмаки. І хто з них зможе з'їсти по 3 цукорки без запивання води. Ось так. Арсеній, будь ласка, тобі 3. І Роману 3. Поки що в нас лідирує Арсеній. Почали? Розпочинайте, хлопці. Покажіть, як виглядає цукорок. Ось такого виду. Жалко.
Ну давай, ты хлопки. Макута. Гесле. Протемне. Протемне. Екскременти бардюра. Арсен із Романом пробують какашечки. Ну що там? Роман, що хоче сказати? Довелося на цукерки. А що? То жувальна гумка. Тому ніхто з нас більше, ніж один, не з'їдає. Як? Який смак? Ну давайте всі тоді три в рот кладіть. Ну давай. Ой! Шкода, що не можна потім не їсти. Арсеній, можна тримається. Тримаємося. Ось так наші хлопці мужньо витримали сьогоднішнє випробування. І в нашому змаганні сьогодні перемагає Арсеній! Молодець! Молодець! Супер! Ось такі в нас сьогодні були смаколики на столі. Ось, хлопці сьогодні прощаються з вами, а наступного разу спробую здивувати вас новими смаками і новими розвагами. Хай щастить всім! До зустрічі! Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.